В анексованому Криму дорожчає паливо, окупанти продовжують руйнувати на півострові пам'ятки архітектури та рятують ліси, щоправда, на папері. Про це далі докладно. Чергове подорожчання бензину на окупованому півострові. З відкриттям Кримського моста вартість палива не знизилася. Навпаки, тепер ціна 92-го за літр у межах 45-47 рублів, а 95-й та дизельне паливо коштує 48-50 рублів за літр. Окупанти продовжують годувати жителів обіцянками. Начебто ціни знизяться, коли через Кримський міст відкриють залізничне сполучення. Наразі паливо на окупований півострів поставляється морським шляхом. І підконтрольна Кремлю місцева влада безсильна перед постачальниками. Никто не идет нам навстречу, чтобы мы могли больше и больше ездить, чтобы нам принесли какую-то радость. Окупанти знищують культурні пам'ятки на півострові. Мітрідатські сходи у Керчі розвалені. З часу анексії Криму російська влада витратила на так звану реставрацію більше 160 мільйонів рублів. Однак це не врятувало історичний об'єкт. Ще взимку з мітрідатських сходів вивезли грифонів і почали розбирати сходи. Тепер окупанти обнесли територію парканом, а старовинну огорожу зруйнували. У такому занедбаному стані пам'ятка архітектури не була ніколи. Статус федерального значення отримав Ялтинський заповідник. Постанову підписав очільник уряду країни-агресорки Дмитрій Медведєв. Тепер на території начебто посилиться охорона. Попередні запобіжні заходи окупантам не допомогли. Місяць тому Ялтинський заповідник добряче постраждав під час пожежі. Тоді згоріло 26 гектарів лісу. Мілена Меді, Заман, АТР.